Дніпро займає перше місце серед міст-мільйонників України за показником комфорту для людей з особливими потребами. Про це свідчить Державна служба статистики. Серед обласних центрів наше місто посідає четверту сходинку. А от за оцінкою людей, сфера надання послуг для людей з обмеженими можливостями чи не найгірша у місті. Нею задоволені лише 14% з опитаних. Треба зазначити, що така ситуація спостерігається по всій Україні. Тобто Дніпро не є винятком і безпосередньо певні проблемні моменти і неготовність ряду міст до облаштування гідних умов для людей з інвалідністю, вона присутня по всій Україні. Додамо, що найкомфортніше місто для людей з особливими потребами – Вінниця. Принаймні так вважає 28% опитаних. Поки що це найвищий показник в країні.